Куди подіти ртуть, якщо випадково розбили термометр? Рятувальники обов'язково допоможуть її зібрати, але повернуть рідкий метал власникові у герметичному контейнері. Що робити із ртуттю потім, незрозуміло, адже далі розпочинається круговерть інстанціями. Наші журналісти дізнавалися, куди відносити розбиті термометри. Якщо випадково розбили такий термометр, ртуть потрібно обережно зібрати, кажуть фахівці. Це можна зробити, наприклад, за допомогою вологого паперу, скотчу або шприця. Головне – не використовувати віника або пилососа. Кульки ртуті обережно збирають до банки із водою або розчином марганцівки і щільно закривають. А от що робити далі із такими небезпечними відходами, цього не знає ніхто. Якщо ж збирати ртуть допомагали рятувальники, то після цього рідкий метал вони повертають власникові, який має вже самостійно опікуватись відходами. Мовляв, потрібно із ними звернутися до органів місцевої влади, які заздалегідь мають потурбуватися про місце для тимчасового зберігання ртуті. Після того, як збереться чимала партія, передати на утилізацію до спеціальних компаній. Головне управління ДСНС ніяким чином не втручається в утилізацію небезпечних відходів. Тим паче приміщення підпорядкованих підрозділів головного управління не відповідають нормам та стандартам для тимчасового зберігання цих відходів. В обласній раді із цим не погоджуються. Там рекомендують телефонувати 101 і віддавати ртуть надзвичайникам. І в жодному разі її не можна вести будь-куди самостійно, бо одразу постає питання про транспортування небезпечних відходів. Самим не варто. Ну, по-перше, це і небезпека додаткового перевезення, в плані, коли люди самі, ну, знов таки, да, там, даже в маршрутці або в власному авто. Це додаткова небезпека як для людини, так і для оточуючих. Тому це не варто робити особисто. Не приймуть ртуть і в санепідемслужбі області. Ба більше, вони не радять звертатися і до компаній, що мають ліцензії на зберігання та перероблення небезпечних відходів. Ймовірніше, там теж відмовлять. Вони збирають велику кількість, а якусь там соту грама ртуті, яка міститься у розбитому градуснику, це доволі є проблематично і складно. На цю проблему, звичайно, необхідно працювати, вона не вирішується. Усі служби погоджуються в одному. Питання не урегульоване на місцевому рівні. Потрібно створювати систему для збирання небезпечних відходів у населення для подальшого передання до відповідних компаній та утилізації. А поки що рекомендують відмовлятися від ртутних термометрів на користь електронних. Сергій Філіпов, Сергій Файзулін, Андрій Сергіїв. Новини на Д1.